Я офіційно звертався до Генеральної прокуратури, до Національного антикорупційного бюро, публічно, офіційно звертався з вимогою розслідувати корупцію Аніщенка, корупційні призначення міністром екології Шевченка, якого на цю посаду призначили за квотою Юлії Тимошенко. Ось я хочу продемонструвати, бо Юлія Володимирівна постійно каже, що вона не причетна до Аніщенка, до корупції Аніщенка і до Шевченка. Я це показую ще раз глядачам. Ось лист Тимошенко про призначення міністром екології Ігоря Шевченка. Ігор Шевченко є помічником і юристом газового олігарха і казнокрада Аніщенка. Національне антикорупційне бюро довело, що в результаті корупційних схем Аніщенко з державних надр украв 3 мільярди гривень. У мене тоді питання, для чого Юлія Тимошенко на посаду міністра екології за своєю квотою подала помічника Аніщенка Ігоря Шевченка? Ігор Шевченко після того, коли став міністром екології, подав до уряду, ось лист за підписом Ігоря Шевченка, подав до уряду пропозицію, кандидатуру на призначення головою Державної служби геології та надр України Петра Сергійовича Матвєєва. Якщо ви зайдете на сайт Центральної виборчої комісії, ви побачите рішення Центральної виборчої комісії від 11 серпня 2012 року, де згаданий Петро Матвєєв, якого запропонували на Державну службу надр і геології, є помічником народного депутата Аніщенка. Тобто Матвєєва, якого Шевченко призначав на надра, є помічником Аніщенка. Коли Аніщенко намагався протягнути свого помічника на Державну службу надр і геології для того, щоб дерибанити природні ресурси, я про це дізнався, я пішов до Яценюка, я пішов до Порошенка і заблокував це призначення. Я публічно з парламентської трибуни повідомив про корупцію Шевченка, про його спроби призначити на надра ще одного помічника Аніщенка Матвєєва і звернувся публічно до Юлії Тимошенко, щоб вона пояснила, чому вона призначає помічників Аніщенка на службу надр і геології. Ні, не пояснила. Більше того, обманює українців, стверджуючи, що ніякого відношення до призначення Шевченка міністром екології немає. Тому я хочу продемонструвати ще один документ, який спростовує брехню Юлії Тимошенко. Лист прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка до Верховної Ради про призначення нового складу уряду. І ви побачите кандидатури, які пропонує Яценюк, наприклад, Двощевського Валерія Миколаївича на посаду віце-прем'єр-міністра України від фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Кириленка В'ясława Анатолійовича на посаду і десь нижче там є Шевченко Ігор, від Шевченка, «Батьківщина». Шевченка Ігоря Анатолійовича на посаду міністра екології від фракції «Батьківщина». Тобто всі ці документи вкупі, якщо взяти їх, оці всі документи, показують, що є прямий причинно-наслідковий зв'язок. Ми, можливо, цими документами треба йти до ГПУ. Розумієте, ну одна справа в ефірі, це дійсно важливо, але менше з тим, якщо є оці документи, їх можна розглянути і буде або підтвердження, або спростування. Усі, все елементарно. Усі ці документи показують причинно-наслідковий корупційний зв'язок між газовим олігархом Аніщенком, між Юлією Тимошенко і Петро Порошенко. Я неодноразово з цього приводу, в тому числі в ефірі вашого шановного каналу, звертався до шановної Юлії Тимошенко із проханням вийти на дебати. Я хочу, щоб Юлія Тимошенко пояснила українцям, як вона займалась корупцією з Аніщенком, як вона продала Аніщенку посаду міністра екології, як вона домовлялася про інші корупційні схеми з Аніщенком. Я готовий довести це на дебатах, на будь-яких дебатах. Дуже хотілося, аби була така очна ставка.